Є знижки представляють коко-знижки травня на Естезифін. 15% в аптеках «Подорожник», «БАМ» та «Ощадь». Є знижки представляють коко-знижки травня на Єврофаст Софт Капс. 20% в аптеках «Подорожник», «БАМ» та «Ощадь». Отже, друзі, наша постійна глядачка сніданку, яка після кожної моєї рубрики пише мені великі повідомлення в інстаграмі, переселенка з Ізюмщини до Батуринської громади на Чернігівщині, Катя Лукієнко, написала, що я з нетерпінням чекаю вашої розповіді про тортики. Ви знаєте, що інша моя знайома, Варвара, яка щойно готувала мене до ефіру, каже, це моє свято, тому що вона теж пече тортики, і у неї є навіть авторські торти. Так що, люди, маємо законні підстави святкувати, тим більше, що це не зараз придумано, ще у давніх Єгипті, Греції вже люди готували торти. О. А що думають українці про цей смаколик? Послухаймо. Що для мене торти смачно, вкусно, много калорій. Все. У мене мама пече дуже смачні торти, вона займалася домашньою кондитерською кухнею. Ну це смаколик, ну це як на свята торти їмо. Київський торт – самий смачний, самий-самий наш популярний торт. Тістечка. І взагалі ну, до них відношуся зараз категорично. Не споживаю майже. Якщо щось хочеться, то краще шоколад або щось. Ну, може, мед. Це хороший подарок, правда? Вот. Йдеш куди-то в гості, сразу взяв торт і пішов собі, і радуйся в душі. Я хочу привітати кондитерів з Днем торта і людей, бо я така сама, як цукерочка-тортелочка. Побажати всім здоров'я, натхнення в своїй праці. Давайте будемо робити цей світ солодше і прекраснішим. Отже, дорогі наші цукерочки, тортелочки і ті, хто навіть змушений відмовлятися від торту, я теж вас всіх вітаю і зараз розкажу декілька таких порад, які ви безумовно знаєте, але забувати, нагадувати про них не гріх. Отже, завжди читайте при покупці торту, які інгредієнти входять до складу. Ну, зайве згадувати, нагадувати, що там не повинно бути продуктів з ГМО, там не повинно бути синтетичних барвників і, я якомога менше таких, або взагалі не повинно бути таких інгредієнтів, які можуть викликати алергію. Особливо це важливо, коли ви купуєте торти для найменших, для дітей. Тому що, от, наприклад, я б не радив купувати торти з, наприклад, свіжою полуницею, з цитрусовими, а натомість візьміть, наприклад, безпечно банани, суфле, йогуртові начинки, бісквіти. Занадто яскраве забарвлення торту може свідчити про те, що виробники використали все ж таки синтетичні барвники. Тому що, якщо барвник природнього походження, там морква, куркума, то все ж таки вони не такого кричущого токсичного вигляду. А от науковець Дмитро Антюшко застерігає, що в Україні досі дозволені при виробництві кондитерки такі інгредієнти, про які в Європі вже давно забули. Послухаймо. В практиці Європейського Союзу в них є такі явища, коли певні харчові барвники, це у конкретному випадку, а загалом це харчові добавки, їх забороняють використовувати в харчових продуктах. У той же час наше законодавство трошечки відстає від європейського, і в деяких випадках певні компоненти можуть бути заборонені в загальносвітовій практиці. Це, якщо ми розглядаємо практику Європейського Союзу як найкращий аналог в світі, а в нашій державі вони можуть бути ще дозволені, зокрема це понсо, амарант, діоксид титану. І ось вони можуть викликати певні алергічні реакції, а також певні захворювання. Якщо при покупці кондитерських виробів в хімію ми не можемо зануритися прямо безпосередньо біля прилавку, то терміни придатності ми можемо побачити. Вони пишуться на упакуванні. І якщо виробник заявляє досить таки тривалий термін придатності торту, то це говорить про те, що там явно використані консерванти. Я вам нагадаю, що для тортів з кремовою начинкою дуже короткий термін придатності – лише півтори доби. Із фруктами
і суфле до 3 діб, з пісочного тіста 7 діб. Ну, і якщо ви маєте справу із вафельними тортами, то вони можуть бути придатними до споживання протягом 1 місяця. Намагайтеся обирати кондитерські вироби, зокрема торти, лише у картонній коробці, тому що яким би не був якісний пластик, все ж таки там повітреобмін не такий гарний, як у натуральній паперовій обгорці. Ну і ще, не забувайте, що кондитерська продукція і наші іменинники торти, вони мають бути сертифікованими. Не купуйте їх з землі, не купуйте їх на ринках. До речі, це заборонено правилами санітарного ветеринарного користування ринками. І, звичайно, що ваша продукція, ну, краще, щоб вона була виготовлена на підприємствах. Послухаймо науковця. Я б рекомендував споживачам, якщо вони звертають увагу в першу чергу на своє здоров'я, обирати ті торти, які виготовляються на масовому виробництві, оскільки на таких виробництвах наявні системи управління безпечністю харчових продуктів. Ну, я думаю, що сьогодні ввечері усіх українців буде привід посмакувати тортиком. Все ж таки, перший півфінал. Друзі, як ваш настрій на... За кілька годин до Євробачення. Настрій прекрасний, але він покращився трішечки після спочатку після салатику, тепер після торту, якого ти який нам приніс. Цукор в голову, знаєш? Цукор в голову. Тому дякуємо тобі дуже. Біс в ребро чи куди там? Як, ну, як я не знаю, може в тебе біс і в ребро, а мені, наприклад, просто солоденько зранку можна. Діетолог дозволяє. Що ну, от, далі, ви знаєте, що сьогодні солоденьке, а через тиждень буде трішечки солоненьке. Я пропоную зануритися в історію і в правила вибору нашої традиційної української ковбаси. Кров'янки. Це досить цікаво.